Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні на 1 мільярд % буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях одна з найбільш крутих людей, які, в принципі, є в українській медіасфері. Єдина і неповторна людина, яка по-справжньому себе можна назвати словом арт-оглядачка, тому що дійсно, ну от, хто у нас ще може так назватися? Да ніхто, тільки вона. На жаль, вона сьогодні не в студії, тому я не знаю, чи вона зараз в леопардах, зараз ми побачимо на це, але це єдина людина, окрім Міка Джаггера, який дійсно пасують леопарди, друзі. По-моєму, це дуже дорого варте. А насправді, якщо і все це теж правда, але без жартів, то дійсно людина, яка, напевно, чи не найкраще розбирається в шоу-бізі, в культурі, а ще тепер і головна редакторка у власному, так сказати, проєкті під назвою «Антоніна». І все це про блискучу і неповторну пані Лєну Чеченіну. Вітаю вас, пані Лєна. І вона не в леопардах. О, ні, друзі, о, ні. От так от розпіарив. Лєна, ну як ти могла? Ну хоч щось, хоч би якісь сережки чи що. Ну блін, ну йо-моє. Богдан, слухай, вибач, я якраз от приїхала в відпустку до мами, і я якось так не додумала взяти з собою леопарди, всі лишились у мене в Бучі. Так, а я тут в парку, тому що в пошуках інтернету, де, здається, я сподіваюся, що буде нормальна якість. А я думав, і дощ не піде. Я думав, це у тебе задник такий красивий. Ти такий спеціально зайшла. Да, ну добре, жарти жартами. А насправді у нас, як завжди, є про що поговорити. Пані Лєна, це такий дуже маркерний гість, людина, з якою варто точно раз на кілька місяців зустрітися, щоб розуміти, що відбувається в нашій культурі, що відбувається в нашому шоу-бізі, і взагалі, чим дихає вся ця сфера, бо це дуже важливо насправді. Але розпочнемо ми з гаряченького, як ми завжди любимо, бо пані Лєна нещодавно розкопала, і там плюс інші наші колеги покопалися в дуже цікавій людині, яке прізвище ми згадували багато разів в наших ефірах. Такий собі пан Колюбаєв, який, наскільки я розумію, є давнім бізнес-партнером, людину, яку, напевно, не прийнято вже згадувати в Україні, або прийнято згадувати так часто, що вже набридло, на прізвище Андрій Єрмак. І виявилось, що цей пришановний пан у нас раптом став власником, як сказати, нерухомості в Америці на російські гроші. А пані Лєна зовсім нещодавно відслідковувала, і про це дуже класно розписала, попрошу, щоб ти про це дуже цікаво розповіла, як ти вмієш, про те, як цей пан, я так розумію, дізнався про те, що про нього буде публікація, і почав, я не знаю, як це сказати, обілювальну кампанію навіть за день до того, як вийшла публікація у схем. Ну, коротше, розкажи, будь ласка, про цю історію, бо мені здається, людям варто знати, і саме з твоїх вуст. Ой, справді, я вже настільки стара, Богдан, що я пам'ятаю Артема Колюбаєва і Андрія Єрмака як абсолютно таких посередніх продюсерів, які намагались там щось знімати, якісь фільми, пробитися на вершину українського кінематографа, але пробились на іншу вершину, як бачимо. І от чесно, я спостерігаю за тим, за колегами-розслідувачами, і ми завжди от в кіносфері, ну, журналісти, які займаються кіно, і самі кінематографісти думали, а чому? Чому журналісти-розслідувачі не торкаються тем, які стосуються і кіно, і загалом культури? І, ну, відповідь абсолютно була елементарна, там немає стільки бабліща, аби цим займатися, тому що от ми в минулого року Бігуси робили розслідування, і ось вони переходили. Максим Опанасенко порахував, що Колюбаєв за час 2019 року заробив десь 60 мільйонів гривень. Але це не йде ні в яке порівняння з тим, що можна заробити в інших сферах, не кіношних. Але разом із тим мене тішить, що такі колеги почали звертати увагу і на кіносферу також, і на людей, як, от, наприклад, Артем Колюбаєв, який займається просто багато чим. І кіно, і м'ясом там він займається, і дро, і чим там завгодно він займається, і тому на нього постійно звертають увагу. А також от зараз дуже смішна ситуація виявилась, тому що мені моя знайома кинула матеріал в виданні, прости господи, Гордон, яке мене дуже насмішило. Цей матеріал мене насмішив, тому що це
така була, як я думаю, джинса, замовний матеріал, якийсь із, мені здається, 2000-х. Ну, тобто я достатньо давно не бачила такої якості, такої неприкованості у піарних матеріалах, навіть якщо це там присилають, от зазвичай журналістам дуже часто присилають якісь піарники, там от мені там шоу-бізнесу присилають, чи там звідки, якісь промо-тексти, або там колеги з телеканалів щось присилають, ми запустили такий-то проєкт, і от вони текст присилають, який вихваляє цей проєкт. Але я давно не бачила настільки, ну, справді неефективно, погано написано, настільки такого великого панегірика, який, мені здається, я не знаю навіть, ким може сприйматися всерйоз, тому що видання «Гордон», текст, заголовок, який нам начебто обіцяє інтерв'ю з Артемом Колюбаєвим, але це не інтерв'ю, це просто такий невеличкий текст, який вихваляє Колюбаєва з усіх боків, і при тому, що таким ну просто текстом я зараз от не можу зачитати, тому що телефон у мене стоїть, і я на нього записуюсь, включаюсь, не можу дати цитату. Може, ти зараз знайдеш там. Я в своєму дописі наводила один з таких найбільш яскравих дописів. По-перше, спочатку Артем Колюбаєв вихваляється як благодійник, як людина, яка займається усілякою благодійністю, але особливо він там займається тим, що закуповує автівки. А потім вихваляється він як людина, благодійник, який опікується культурою, театром, національною ідентичністю. Він зберігає національну ідентичність. Да. Цитую от вирізки, які ти зробила з цих статей. Це дуже смішно. І що він просто, там написано, що це взірець, ми повинні всі рівнятися на такого шикарного чоловіка, як Артем Колюбаєв. Він просто такий неймовірний. Без нього Україна просто загнеться, економіка загнеться. Все загнеться просто без Колюбаєва. І я це читаю просто, і я розумію, що ну, він ну, справді суті Єво збагатився і став успішнішим, отримав значно більше проєктів з 2019 року. Так, і ну в той момент, коли Андрій Єрмак, його партнер, став головою офісу президента, і звичайно в цьому тексті нічого такого немає. Але найцікавіше те, що потім мені мої підписники почали кидати в такі матеріали в інших виданнях на «Обозрівателі», у «Фокусі» і ще десь. Точно такі самі матеріали були, і це ну очевидно було, що це ну джерело цих текстів одне, так, тому що це так буває, розсилаються тексти якісь по редакціях, і за гроші їх розміщують. Можливо, це отакий варіант був. І найцікавіше наступне, колеги із слідства інфо написали мені, що в коментарях, що ого, клас, напевно, що Артем Колюбаєв дізнався про розслідування наше і готується до нього. І справді, буквально за кілька днів на слідство інфо виходить розслідування, яке я раджу подивитися, про те, як сім'я Артема Колюбаєва, він його дружина в Вашингтоні, чи біля там Вашингтона, купили будинок. І третину чи четверть цих грошей вони позичили у росіян, які живуть в Штатах, які займаються такими позиками. І вони такі неасимільовані росіяни, а там росіяни-росіяни, які влаштовують дуже багато івентів, просувають російську культуру, там різні заходи в них в кокошниках, ну все те, що ми любимо. І ось виходить, що його дружина продала дві свої машини, квартиру, здається, і купила там будинок. І на ті гроші, які їй не вистачало, вона позичила у цих росіян. Але Артем Колюбаєв чомусь не зміг їй докласти ці гроші, і журналістам вони пояснили тим, що в них різні бюджети, і, мовляв, дружина продає своє майно і купує, що хоче, і от не може свого чоловіка позичити гроші. Ось така історія. Наш благодійник, людина, яка опікується нашою ідентичністю через культуру, ось купує таку нерухомість. І, до речі, журналістам дружина Колюбаєв не сказала, от вона просто пояснила, що вона не знала, мовляв, кого вона позичає гроші, що це просто фірма така була, але вона не сказала, що вона буде робити далі. Тобто, окей, все, вона знає, що вона позичила гроші в росіян, що вона далі буде робити, ми не знаємо.
Ну, я би хотів уточнити ще раз. Давай просто нагадаємо пана Колюбаєва. Наскільки це тут близька людина до Єрмака і в кінобізнесі, і зараз, тобто яку він роль виконував після широкомасштабного вторгнення, просто щоб люди розуміли, скажімо так, зв'язки, і чому в принципі цій персоні приділяємо стільки уваги. Ну, тому що загалом, якщо згадати перший фільм Андрія Єрмака, де він виступав продюсером, фільм називався «Правило бою». Ця стрічка знята, наскільки я знаю, за гроші якогось білоруського бізнесмена. Тобто це були приватні гроші. Фільм не був вдалим, його розкритикували. Я пам'ятаю, тоді ще було дуже великі тьорки були із між режисером цього фільму Олексієм Шапарєвим і одним із кінокритиків, здається, з Ярославою Підгорою Гвяздовським. Режисер погрожував кінокритику там ледь не в п'яному гарі, що він його там знайде, вб'є і знічтожить за те, що він критикував такий чудовий фільм. Ось, і там продюсерами були якраз Андрій Єрмак і Артем Колюбаєв. І ну потім ми в ефірах твоїх багато разів говорили про Андрія Єрмака як кінопродюсера. Моя точка зору в тому, що в нього в принципі смак є вибрати хороші проєкти. Він продюсував фільми, які я вважаю достатньо непоганими, але хисту саме продюсерського, ну, не можу сказати, що в нього немає, але він не продемонстрував в кіносфері. Я знаю, що в нього були великі амбіції стати одним із найкрутіших продюсерів, але він ним не став, тому що кожен його фільм був провальним, з моєї точки зору, тому що він робив одні й ті самі помилки і звинувачував у невдачах інших там дистриб'юторів, кінотеатрів. Дистриб'юторів він колись звинувачував, що вони, от, мовляв, не так все облаштували перед виходом фільму «Межа». Пам'ятаєш, я тобі розповідала не один раз, що фільм «Межа» став в Словаччині найкасовішим, взагалі найкасовішим за весь час прокату в Словаччині, а у нас він провалився, хоча фільм хороший. Він розповідає про двох контрабандистів, словацького і нашого. І хороший фільм, непоганий, його, здається, можна подивитися на якихось стрімінгах, але він, на жаль, провалився, як і інші його стрічки. Ось, і потім, коли Андрій Єрмак став головою Офісу Президента і, як ми бачимо, нарешті реалізувався як менеджер ось цій сфері, його давній цей партнер Артем Колюбаєв, він став достатньо теж дієвою людиною, яка, я більше знаю, звичайно, за сферу кіно, але він був задіяний в дуже багатьох сферах, як, наприклад, там і Олексій Кирющенко, теж режисер «Моєї прекрасної няні» і «Слуги народу». От він росіянин, як каже, що в нього вже є українське громадянство, йому дали його, але він приїхав з Росії, ось, і тут проривався на різні посади, і таки проривався на телеканал «Дом», в наглядову раду Українського культурного фонду. А ось, і зараз, знову ж таки, як мені казали, ну, кілька людей казали, що все-таки Володимир Зеленський і Єрмак не покинули наглядати над сферою кіно, хоча багато хто думав, що, можливо, їм не до цього, вже багато якихось більш, ну, в них якось, можливо, там міжнародна їх історія більше цікавить, чи воєнна. Ні, кажуть, що все-таки далі їх цікавить сфера кіно, тому, власне, ми її, журналісти, намагаємося якось відстежувати, що там робиться. І Колюбаєв, він був задіяний в різні сфери, як я вже казала, ви можете подивитися, і розслідування, багато розслідувань, здається, і «Бігуси» робили два розслідування про нього великі, і робили інші журналісти. Ось, і також він в кіно найвідоміший тим, що він продюсує там і серіали, і фільми, і все інше. А також він був головою ради з підтримки державної підтримки кіно, про яку, яка може зараз називатися скандальною, тому що це нарешті членів цієї ради визнали нелегітимними. Це була історія впродовж цілого року. Розкажу, що це за рада. Рада з державної підтримки кіно – це орган при Держкіно, члени якого визначають
і розподіляють фінансування. Тобто знімальні групи приходять на пітчинги, так, є експерти, які оцінюють, ставлять їм бали, а потім усі ці бали йдуть до членів ради з Держпідтримки кіно, їх, здається, є восьмеро, і вже ці люди кінцево оцінюють. Тобі дамо гроші, тобі не дамо гроші. Ну, тобто, якщо ці члени ради чесні, вони оцінюють, звичайно, там художні якісь моменти, комерційний потенціал і так далі. А якщо ні, то вони просто розподіляють гроші, як там вигідно. І за ними останнє слово. І от Артем Колюбаєв був головою цієї ради, туди ще входив, наприклад, Юрій Горбунов, який також і фільми знімає. Ну, тобто це там були явні конфлікти інтересів. І ось минулого березня термін повноважень членів саме цієї ради, цієї каденції, він вийшов. Але вони не хотіли йти з своїх посад, тримались до останнього. З ними почала судитися спілка кінематографістів. Судилась цілий рік. І от нарешті вже зовсім недавно, наприкінці весни, остаточно суд визнав, що так, ця рада нелегітимна, її розпустили, і зараз триває сногсшибательний серіал із того, з виборів нових членів ради. Як ти собі розумієш, туди Держкіно і ну, люди, які взагалі хочуть щось там контролювати кінопроцес, намагаються всунути саме своїх людей. І представники, частина представників кіноспільноти зараз дуже активно за цим стежить, бореться і відстежує, яких людей до цієї ради все-таки наберуть. На жаль, цей процес не дуже добре відрегульований законодавчо, і туди можуть просто призначити людей, навіть не пояснюючи, і ми отримуємо ще одну колотнечу. І ще скажу, що зараз відбулись пітчинги, ну, кілька місяців тому, Держкіно таки їх провели, незважаючи на протести частини кіноспільноти, які просили віддати гроші на сили оборони. Ну, тобто вони за фінансування кіно, вони вважають, що кіно – це важливо, але вони вважають, що цей ну, теперішнє керівництво Держкіно, теперішня ситуація з пітчингами настільки непрозорі, що краще ці гроші віддати на сили оборони, це буде ефективніше. Але цей конкурс все-таки провели, і зараз, знову ж таки, під питанням, чи буде легітимний цей конкурс, чи роздадуть ці всі гроші, чи отримують ці всі гроші. Мені говорили теж, я хожу, збираю, хто що каже, різні плітки, хто з ким спілкувався, то частина продюсерів, які прийшли на цей конкурс і які виграли гроші, вони настільки впевнені, що вони їх отримують, що вони вже кажуть, що окей, не переживайте, з вересня будемо знімати, нормально отримаємо всі гроші. Це, до речі, говорять люди, які в суспільстві вважаються достатньо патріотичними і мають високий суспільний авторитет. Прекрасно. До речі, ну я пропоную ще трошки підняти, так би мовити, місце збірки нашої оцінки. Просто дуже цікаво, це ми так тільки про кіно говорили, але ну, хоча, до речі, перед тим як ми перейдемо в принципі до оцінок, що відбувається з культурою в цілому, от я не можу пройти. Це правда вже пройшло достатньо багато часу, як там уже майже 3 тижні, як мадам Кудерчук, повторюся, пішла у відставку. Мені просто дуже цікаво, взагалі, наскільки спільнота сприйняла це звільнення, і чи це відчувається як перемога, чи є шанси на призначення нормальних людей, наскільки взагалі є відчуття, що можуть бути якісь зміни, в принципі, чи це нереально, враховуючи, що кіно як було на ручному управлінні згаданого Андрія Єрмака, чи ні? От це дуже цікаве питання. Це справді цікаве питання. Нарешті звільнили Марину Кудерчук. І чому зараз? Вибач, одразу питання. Сорі, що переб'ю, просто важливо. Чому? Взагалі, мені здається, що тут не треба шукати якихось прив'язок до дат. Просто уже прийшов час, тому що я знаю, що вона, по-перше, і сама хотіла звільнитись давно, але просто терпіла. І я також знаю, що її і хотіли звільнити раніше. Ну, тобто всі розуміли, що вона дуже токсична,
що вона із самого початку цю токсичність провокувала тим, що вона була закрита, вона, наприклад, тікала від журналістів. Ми її просили, наприклад, я, наші гостьові редактори, просили її кілька разів про ефір, вона відмовлялася. І от вона цим створила собі образ дуже такий непривабливий. І ось тим, що вона сиділа на посаді Держкіно і абсолютно відзначалась бездіяльністю, от на неї постійно були оця критика, критика, критика. І ось просто нарешті її Кабмін звільнив, і тоді я просто спостерігала не тільки радість у частини кіноспільноти, а й далеко поза нею. Тобто я, ну, тобто вона настільки була скандальною, що її імідж вийшов далеко поза кінобульбашку, яка завжди була доволі герметичною. Тобто, ну, ми щось там обговорювали в себе, нашій культурці, в нашій кіношечці. А багато хто із інших людей, з інших сфер цього і не знав. Марина Кударчук стала, ну, і значилась такою кількістю якихось абсолютно дурнуватих скандалів, як там з кінологіною. Так, вона хотіла призначити людину, яка займається кінологіню, призначити на керувати Довженко-центром. Це було дуже смішно. Так, я розумію, що це збіглось просто, що вона кінологією займалась, але, ну, багато було жартів, мемів. Це все суспільство запам'ятало. І коли її звільнили, то теж було багато жартів різних. Наприклад, мене особисто цікавило, куди її відправлять. Ну, її за традицією мають дати якусь дипломатичну роботу, відправити кудись якусь країну, займатися чимось. Було багато жартів, але водночас одразу люди, які працюють в кіно, вони почали говорити, писати про те, що не треба радіти, це просто її звільнили, але це нічого не значить, тому що ця людина нічого не вирішувала. Вона займалась бездіяльністю, вона була неефективною, і кіноспільнота вже навіть, ну, частина кіноспільноти, повторюсь, тому що інша частина має протилежну думку, підтримує Держкіно, тому що, ну, це вигідно. Але зараз багато людей, які працюють в кіно, вони висловлюють таку раціональну точку зору, що окей, ми можемо погодитись на якусь кандидатуру на посаду голови Держкіно. Ми будемо розуміти, що ця кандидатура буде все одно так чи інакше ручною, що вона муситиме йти на компроміси, але хоча б, щоб вона була, розбиралась в кіно і щось робила, наприклад, на міжнародному рівні, тому що Марина Кударчук не володіла і не володіє англійською мовою, вона просто не може елементарно якось якісь зв'язки налагоджувати з іноземцями, з там кінофестивалями, зі своїми колегами, з якимись установами державними за кордоном. І це просто настільки образливо, тому що з 22-го року у нас з'явився такий шанс. Нас почали слухати, почали самі пропонувати якусь допомогу, а Держкіно у нас навіть прийняти допомогу не може, тому що воно, ну, просто сидить, йому все було по барабану. І ми втратили, на жаль, всі ці роки. І хочеться тепер побачити на посаді голови Держкіно людину, яка, ну, хоча б буде ці зв'язки налагоджувати. Власне, зараз на посаді голови Держкіно тимчасова виконувачка обов'язків Юлія Шевчук. Вона працювала в Держкіно вже давно. І тут є ще два таких моменти. Одні люди кажуть, що її вигідно там лишити на цій посаді, тому що вона, на відміну від пані Кударчук, не токсична. Вона така класична чиновниця, яка знає, як не влізти в скандал, вона знає, як бути просто непомітною, бути дипломатичною, вона теж тікає від журналістів, щоб нічого там не сказати, але, ну, розуміють, що вона просто буде такою нейтральною фігурою, до якої не будуть прискіпуватися. Дуже часто її порівнюють, наприклад, з Ростиславом Карандєєвим. Пам'ятаєш, які скандали були навколо Олександра Ткаченка? Звичайно. Я не знаю, що не два тижні, то скандал навколо Ткаченка. Вже здається, що ж можна, ні, то знову там Ткаченко щось сказав, знову скандал. Санаторій Незабудка його добив. Його добив, так. І потім, коли його зняли, і зараз до цього часу у нас немає міністра культури та інформаційної політики, є тимчасовий виконувач обов'язків його Ростислав Карандєєв, поміть, жодного скандалу немає. Був колись скандал, там знайшли, що він десь на підпитку їздив, десь його там зупинили, але це все дуже швидко зам'ялося, вся історія, і все. І більше нічого не було, тому що Ростислав Карандєєв
теж класичний чиновник, який знає, що кому сказати, щоб не посваритись, не поскандалити. Він розуміє, де є якісь червоні риски, червоні межі, він за це все не заходить. Ось, і тому начебто Юлія Шевчук мала би бути вигідною кандидатурою, тому що менше було б нападок на Держкіно. З іншого боку, кажуть, що вона не хоче бути головою Держкіно, то я абсолютно прекрасно її розумію, і тому шукають начебто зараз людей, кандидатів, які би могли цю посаду зайняти, але я чую дуже багато різних варіантів. Наприклад, я чула варіант Андрія Осіпова, що його можуть призначити. Я недавно брала в нього інтерв'ю. Він голова правління, директор Одеської кіностудії, який відзначається достатньо таким неоднозначним іміджем. Він колись втрапив теж в скандал, він пропагував читати Бориса Акуніна, і до цього часу він каже, що я до нього добре ставлюсь, я не буду їх критикувати, тому що Акунін, здається, він з ним навіть має якісь дружні стосунки. Нагадаю, що ми якраз обговорювали те, що ж відбулося за вже понад рік урядування такої людини, як Ростислав Карандєєв, в Міністерстві культури, власне, яке у нас дійсно, як сказала, дуже правильно казала пані Ірина, постійно було генератором величезної кількості лайна на вентилятор, а тут прям таке враження, що все тихо і спокійно, як в могилі іноді. То це дійсно як в могилі, тобто мертві бджоли не гудуть, просто нічого не відбувається чи ні? Прошу, цікаво договориш, будь ласка. Міністерство культури та інформаційної політики. Сорян. Це дуже важливо. Для мене досі дивно таке поєднання. Та? Колись було Міністерство культури і туризму, Оксана Білозір, міністерка, яка це об'єднала, вона пояснювала, що це ефективно. От є туризм, культура там спитає про якісь речі і провокує туризм. Таке саме пропагує. Тут інформаційна політика. Наскільки я знаю, Ростислав Карандєєв розуміється, в якій сфері саме культури, це там якісь там філармонії, театри, ось це. І в інформаційній політиці він взагалі не розуміється, наскільки я можу це судити. Він в цьому не працював, і тому йому складно. Але я хочу сказати, що в нас, в принципі, я б не сказала, що в нас це міністерство працювало і зараз працює ефективно. Воно так працює ефективно саме в інформаційній сфері, коли ми говоримо про ці всі телемарафони і так далі, ці всі канали, які у нас існують, так? Але якщо ми говоримо про культуру, це досить така суперечлива річ. От якщо поговорити із людьми, які культурою займаються, то дуже багато із них тобі скаже про те, що одна із найбільш ефективних інституцій – це Український інститут. Український інститут, це структура при МЗС, і він займається саме от культурною дипломатією. Вони недавно відкрили своє відділення в Парижі, де в нас завжди були проблеми, їх треба вирішувати. Там багато людей бідкається про те, що з французами дуже складно працювати і так далі. Але вони отримують дуже мало фінансування. Хоча там і керівник Володимир Шийко дуже-дуже, мені здається, непоганий. І взагалі команда там із дуже хороших людей, які прям професіонали своєї справи, які дуже освічені, які розуміються на культурі, які можуть дуже грамотно комунікувати. Так, це люди, які глибокі інтелектуально збагачені, вони інтелігентні, вони вміють пояснити якісь наші проблеми правильно. Тобто я з ними спілкуюсь із самого початку повномасштабного вторгнення. Це, звичайно, люди нещасні, тому що вони постійно мусять терпіти в кожній країні. Ти ж розумієш ці всі історії, коли там починають там про те розповідати про російську культуру, що це така ж хороша російська культура, і як ви можете до неї агресивно ставитися.
і у ці всі теж є дуже багато моментів із визнанням наших українських митців українськими митцями, а не російськими. Це дуже довго треба було переконувати там і в музеях людей про те, що там Айвазовський не російський художник і так далі, і так далі. А ось все це робить невелика команда людей, які отримують дуже мало грошей, і вони там якісь гранти шукають. Натомість у нас і Держкіно абсолютно неефективне, отримує гроші, Мінкульт також. Тому ось, але справді скандалів поменшало, і наскільки я теж можу судити, то Ростислав Карандєєв хоче лишитись на цій посаді. Якщо Юлія Шевчук подейкують не хоче бути головою Держкіно, то Ростислав Карандєєв навпаки хоче обіймати цю посаду, і я не чула про те, що його хочуть зміщати і ставити когось іншого. Але якщо говорити про кандидатури на посаду Держкіно, то я теж я дуже багато чую різних. Я розумію, що це зараз всі ці кандидатури, вони просто обговорюються, так? Тому що сидять люди, які або роблять вкиди для того, щоб побачити, що про того чи іншого кандидата думає там тусовка, чи справді вибирають. І як на мене, я не бачу якихось кандидатур із тих чуток, яких я чула, які би не викликали теж токсичності. Андрій Осіпов, про якого я вже згадала до реклами, а він керує Одеською кіностудією, це буде такий самий скандал, як із Мариною Кудерчук. Зовсім він недавно, я була на кіноринку, на Одеському кінофестивалі, який відбувався в Києві, і от він сказав, що думає над тим, щоб зняти ремейк, чи продовження, ну чи якийсь варіант на базі оце приключення Електроніка. Скажу, що це фільм Одеської кіностудії. Ну я не знаю, наскільки можна ці всі фільми називати українськими фільмами, тому що і «Три мушкетера» теж вони знімались на Одеській кіностудії. «Місто зустрічі» «Змінити нельзя» теж. Там чудовий був оператор, який є наш українець, так? Але всі ці фільми і серіали, вони сприймаються так, правда ж, як російські. Там «Серця трьох», я не пам'ятаю «Серця трьох», мені здається, вже в 90-х знімались, ще на початку, в кінці 80-х. Все це фільми, які знімались на Одеській кіностудії. І ось він каже, що непогано було б зняти ремейк. Я в нього ще взяла інтерв'ю, і він, поки я не поставила десь третє питання стосовно неоднозначності цієї ідеї, він не розумів, що тут такого. Ну, Електронік, це ж про добро, можна зняти фільм. Ну, ти можеш собі уявити, що зараз оголосять ремейк «Приключення Електроніка», ведуть на пічінг Держкіно, мені здається, це буде грандіозний срач. І тому я не впевнена, що його кандидатура позитивно сприйметься. Також того самого подейкують, що Кулюбаєва можуть поставити, але це буде ще більший срач, зважаючи на те, що ці люди самі собі ставлять якісь підножки, чи як це сказати, тому що той самий Кулюбаєв. Навіщо відбілювати собі імідж такими явно замовними матеріалами? Тобто це смішно, коли ти читаєш матеріали такі хвалебні. Ну, колись я працювала на телебаченні, коли була студенткою, так? Це були там кінець 2000-х років. І тоді я бачила якісь такі тексти. Я не розумію, люди самі провокують усе токсичне ставлення до себе і неприязне ставлення до себе. Єдина кандидатура нормальна, про яку я чула, це Сергій Зленко. Його і тусовці далеко не всі знають. А розкажу, що це він юрист і він власник і директор двох невеличких кінотеатрів у Києві, і він, з моєї точки зору, дуже грамотний юрист, і він достатньо порядна людина, і він хороший спеціаліст. Коли були попередні вибори до Держкіно, скандальні, він хотів бути головою Держкіно, він подавався, але не пройшов, тому що тоді Кудерчук прийшла.
принципі, я чула, що такі теж ходять варіанти, що його розглядають. Але сам Сергій каже, що він не знає про це все. Але це би був, мені здається, дійсно компромісний варіант, якщо Сергій погодиться піти кинутись на цю амбразуру. Тому що він і чудово може комунікувати за кордонними якимись колегами. І ми хоча б будемо мати якусь підтримку, яку ми можемо отримати з-за кордону. А нам справді її пропонують. Але як буде далі, це будуть вибори цієї ради. Я не думаю, що до корита цього, даруйте, захочуть підпустити якихось не своїх людей. А якщо говорити про кінотусовку, про тих людей, які в опозиції до Держкіно, я, до речі, ніколи не бачила настільки такого великого єднання у кіноспільноті. Вони теж обирають якихось своїх кандидатів на посаду голови Держкіно. Ось, і зараз цей процес триває, і тому що вони значно серйозніше підходять до справи, вони обирають, щоб ця людина була дійсно, яка розуміє, на що вона йде, і людина, яка дійсно буде професійною і буде розуміти, що вона йде в такі достатньо несприятливі умови для ефективної роботи, але все одно туди піде і має якийсь план. Зрозумів. Добре, так просто, щоб твоя загальна оцінка. Мені тепер просто ще цікаво, враховуючи все-таки, що ти у нас головний редактор видання Антоніна, до речі, в двох словах потім поясни ще людям, що це за таке, чому варто на це підписатися і слідкувати за вашою і творчістю, і роботою. Цікава твоя оцінка того, що відбувається зараз, в принципі, в медіапросторі, тобто якісь загальні тенденції, до чого все йде, що там, як живе телек, як живе інтернет, як живе YouTube. Тобто, от твої загальні, давай так скажемо, оцінки саме медіасфери. Прошу. Буквально те, що ми сьогодні писали, матеріал про клікбейтні заголовки. Це одна, мені здається, із проблем в нашому саме Ютубі. Ми регулярно відстежуємо ці всі заголовки, так, які і обкладинки, які публікуються, і постійно маємо, на жаль, де поживитися. Про клікбейт я говорю, що це не просто якісь яскраві скандальні заголовки, це заголовки, які обіцяють вам те, чого у відео немає. І зараз дуже багато спекуляцій на тему Ірини Фаріон. Ми бачимо всі ці купу відео, де нам різні експерти обіцяють розказати, а хто ж убив Ірину Фаріон, чи за що вбили Ірину Фаріон. І от зараз я побачила заголовок на 24-му каналі, на Ютубі їхньому, у них там 8,5 хвилини ефір, там сидить ведучий, і нам обіцяють у заголовку, що нам розкажуть про якусь сенсаційну заяву Кирила Буданова, про те, за що вбили Ірину Фаріон. Ви вмикаєте і ви дивитесь, до 5:30 взагалі жодного слова немає про Буданова, про ніякі заяви, а потім нам просто цитують його допис, такий стандартний допис, де Кирило Буданов просто констатує втрату, і от що така трагічна подія, і от немає взагалі жодних імен, за що Ірину Фаріон вбили, ефір закінчується. І я зайшла просто в коментарі почитати, там багато обурених глядачів. І в чому проблема? Проблема в тому, що цей клікбейт у нас переріс уже якісь неймовірні масштаби. Я знаю, що на різних медіа, я говорю про нормальні якісь медіа, так, які до білого списку входять, і медіа, які користуються повагою, намагаються тримати якусь марку, що дуже страшні срачі в колективах, в багатьох, стосовно саме ютубних заголовків. Тому що особливо ведучим дуже соромно. І я чула, що, по-перше, дехто з моїх знайомих навіть звільнився, зокрема, через це, тому що вже не сила було терпіти. І я знаю, що в редакціях просто йдуть бойні із людьми, редакторами і ведучими, які світяться цим всім своїм лицом так в кадрі і вигрібають за ці заголовки, і між людьми, які працюють на Ютубі. Люди, які працюють саме з Ютубом на каналах, вони кажуть, що нам треба перегляди, і інші ставлять такий клікбейт, і ми теж будемо ставити клікбейт. І це доходить зараз до просто жахливих якихось моментів, коли ми бачимо, оця історія з Іриною Фаріон, яку я розповіла, вона просто некрасива, так, і це просто люди включили, вони
подивились 8 хвилин ефіру і зрозуміли, що їм пообіцяли те, чого в ефірі немає. А якщо ми подивимося на різні канали, це просто якісь лякалки. До речі, цим постійно грішить канал Яніни Соколової, коли ми бачимо просто якісь, чи ми скоро всі помремо. Ну, я не знаю, я людина не чутлива до такої інформації. Тобто я дивлюсь, ну, бачу, що там от люди лякають. Але є дуже багато людей, які чутливо це все сприймають, які сприймають це справді, ну, на них це давить постійно, вони зневірюються. І, ну, я не знаю, це як з цим боротися, я не знаю, тому що, повторюсь, навіть в самих редакціях через срачі змінити ситуацію не виходить. І на це звертають увагу вже люди, які там намагаються контролювати журналістів, але, ну, поки що проблеми лишаються проблемою. Ось. І що в інших сферах? Я також відстежую соцмережі, до речі. Ми взялися за блогерів інстаграмних, хоча мені дуже важко за ними стежити завжди було, бо вони мені просто не цікаві, і інколи рівень тупості, які вони продукують, просто я не можу на це все дивитися. Але разом із тим ми бачили зовсім недавно ось цей скандал із блогерами, які ми дуже добре пам'ятаємо, які почали розповсюджувати після цього масованого удару 8 липня, після трагедії в різних містах, в Охмадиді, цей наратив, що давайте здаватися, що ми там слабкі, не просто йти на перемовини, а саме здаватися, що ми все, треба припиняти цю війну не на наших умовах і так далі. І це все розбиралося достатньо багатьма людьми. Це була така дуже гучна подія, але це не перша подія, яка продукується цими блогерами, тому що це вже я раз там четвертий чи п'ятий спостерігаю отаку хвилю обурення через те, що наші інстаграмні блогери, а я вже не говорю про TikTok, це взагалі найбільша помийка, яка може бути в нас в соцмережах. Мені навіть казали, що це ще гірше, ніж Telegram, і я з тим згідна, тому що TikTok це просто якась портал у пекло, і там от розповсюджується постійно, коли стається якась подія в цих соцмережах двох, розповсюджуються ось ці, ідуть хвилями, однакові якісь меседжі, ось. І це все потрібно контролювати, потрібно над цим всім стежити і звертати увагу на цих людей, які це все розповсюджують. Але вони мають величезний вплив. Ось ці блогери мають по мільйону, по півтора, по там по 800 тисяч переглядів, в TikTok-у ще більше. І люди, які живуть в якихось бульбашках невеличких, так, вони можуть подумати, що, ну, у нас суспільство далі тримається, тобто ми об'єднані, ми донатимо. Також ми розуміємо, що там жодних перемовин на умовах Росії не може бути, перемовини можуть бути там з позиції сили саме нашої, якщо можуть бути. Чесно, я постійно чую одні й ті самі версії, і вони постійно повторюються, тому що до того теж були ось такі зашквари наших цих блогерів, які після якоїсь події починали от однаково писати. Загалом є дві точки зору, що це методичка, вони працюють за методичкою, за гроші. Інша точка зору твердить, що вони просто тупі. Це багато чого може пояснити. Люди там і знайомі мої, які працюють саме не просто в шоу-бізнесі, а от серед оцих блогерів, вони кажуть, що, ну, мовляв, справді, можливо, дехто це все постійно пише за гроші, але далі все це розповсюджується серед інших блогерів з великою аудиторією безкоштовно, тому що є ефект. Вони ж недаремно вважаються лідерами думок, так, вони інфлюенсери, подобається нам це чи не подобається, але вони, їхня точка зору розповсюджується. І якщо, приміром, якась блогерка популярна побачила якусь точку зору в іншої блогерки і ще в одній блогерки, то є велика ймовірність, що вона почне повторювати ці тези абсолютно безкоштовно. І начебто так це теж розповсюджується. Хто це саме замовив, я, звичайно, сказати не можу, тому що це треба якісь докази. Мені зовсім недавно нагадали про
Це про випадок, який був в Росії до повномасштабного вторгнення. Я думаю, багато людей пам'ятають, тому що до нас навіть донеслися всі ці розборки стосовно Москви і фрази «оце як перехорошела Москва», так? Коли навала блогерів почали просувати цю точку зору в різних своїх проєктах на Ютубі, в Інстаграмі, ще десь в інтерв'ю. Вони почали масово говорити про те, що, от, мовляв, мер Собянін, такий класний мер, він, дивіться, як тут асфальт зробив, тут він ще щось зробив, і яке благоустройство чудове в нас, в нашій столиці. І ця точка зору була дуже, ну, цей весь процес був дуже схожий на те, що у нас відбувається зараз. Але там в якийсь момент люди перестали перебирати варіантами, тому що хтось із медіа, чи Дощ, чи хто, вони дістали прайс звідкись з розцінками, скільки коштує, в яких блогерів замовити ось таку інформацію. Тобто тоді було зрозуміло, що це абсолютно йшло за гроші. Але знову ж таки, багато людей, ось цей потім наратив про «як похорошела Москва», вони почали це розповсюджувати безкоштовно. Далі повторюючи там за Собчак, за якимось там ще Варламовим, чи хто в них там ще є. У нас хто його знає? Можливо, це хтось справді є проросійський, який тут щось оцю створює, цю інформаційну політику. Можливо, так і Офіс Президента, щоб зрозуміти якісь суспільні настрої. Але в оцих всіх тезах цих блогерок була критика влади. Якщо ти пам'ятаєш, вони розповсюджували, це треба здаватись, діти помирають, чому ми повинні помирати. І ще вкрапленнями йшла оця мобілізація, що не забирайте чоловіків, треба відпустити чоловіків за кордон. Що, ну, оця вся інша тема з мобілізацією була, але дуже часто вони писали про те, що наша влада українська, вона ж така ж сама погана, як і російська влада. Тобто абсолютно зміщувався фокус відповідальності з росіян на українську владу, яка начебто теж, подивіться, все корумповано, все таке-сяке, і на військових, які начебто там, от дивіться, чому дрон літає, чому військові не його не збивають. Або про ту саму ракету, яка потрапила в Ахмадит, теж дуже багато було спекуляцій, звинувачень військових. Тому Офіс Президента теж звинувачували у цьому всьому. Але зараз ми бачимо, що одна із блогерок, тоді ще вона сказала, заявила, що її викликають в СБУ на допит. Більше з блогерів, здається, ніхто про це не говорив. Одного з блогерів з вирізом таким прийшла на допит, що прям хотілося спитати після цього. Ладно, не буду то мене в чому там в сексизмі, в там лукізмі. Я в сексизмах не розбираюсь, не обвинувачать, тому я не буду жартувати. Ну ти зрозуміла, що я мав на увазі, коли я згадав її лук в цьому СБУ. Так, вона прийшла туди, один інший блогер, він, здається, його до миротворця ввели, Олександр Волошин його звати, але знову ж таки про те, просто я теж собі дозволю, я чула дисклеймер перед нашою програмою, що всі думки ведучого на межі відповідальності. Ну, окей, тобі жопа, якщо будемо казати, що це мої оціночні судження. Цей блогер Волошин, він, от я просто дивилась, я вражалась цим інтелектуальним рівнем його. Ну, це просто, для мене це окремий, напевне, вид задоволення, дивитись, ну, наскільки люди бувають, ну, справді, нерозумними. Він після цього скандалу, він же ж виправдовувався, і всі вони виправдовувались, там було це все дуже смішно було, як вони це все робили. І він говорив про те, що значить, я не розуміюсь на політиці, я зрозумів, що я не можу висловлюватися стосовно політики, так, і я більш не буду, але все-таки дурні хейтери мене хейтять. Я просто хотів провести аналогії, тому що я вже там 17 років в бізнесі, і я так розумів, що бізнес і політика – це одне і те саме. А в бізнесі треба домовлятися, то я й подумав, що в політиці теж треба домовлятися. І оце все, ну, коротше, в нього сторіз, про там спортзалу він з гантелями стоїть, оце все розповідає, як він що робив. Тобто це треба теж віддавати собі належне, і зрозуміло, що ці люди, які оце все розповсюджують, це люди, які дуже-дуже не здатні думати.
і тому їх можуть як і платити, так і використовувати. Це і це дуже велика кількість людей з величезною аудиторією. Тому справді те, що СБУ звертає на це увагу, це дуже правильно. Це дуже правильно, але мені дивно, чому раніше вони не звертали на це увагу, тому що прецедентів вже було багато. Ну слухай, вони не звертали увагу, тому що на нього звертали увагу Подоляк і Ко. Тому що я думаю, тоді інстаграм-блогери мали допомагати українській владі зберігати рейтинг. Коли стало очевидно, що ці ребята, по-перше, настільки тупі, а по-друге, але побачимо. От я тобі скажу так: от просто побачимо, тому що я, чесно тобі скажу, я не думаю, що ці зв'язки, які були встановлені між чудовим офісом президента, блискучими комунікаційниками, цінницями, типу Подоляка, Даші Зарівни і всієї іншої цієї пошесті, що вони пропали, ці зв'язки між цими інстаблогерицями, які до них ходили. Тому дай Бог, щоб це було все-таки не так, що вони просто тупі, дійсно, як ти правильно сказала. А от якщо їх просто використовують для промацування ґрунту, оце вже зовсім інша історія, і чесно тобі скажу, це вже особисто моя теж точка зору, я все-таки схиляюсь саме до другого варіанту. Щоб це раптом вони так всі разом почали ляпати язиком в своїх інстаграмчиках, коли у них так падають охоплення. Ну то таке. Дякую тобі дуже за розмову, це була чудова пані Лена Чичі. Просто час, вибач, будь ласка, вже, да. Дякую тобі. Одну секунду, я просто хочу сказати, що хороших блогерів теж дуже багато, так? І звичайно. У нас не весь інстаграм в ідіотах, хороші теж є. Абсолютно. Підписуйтесь в інстаграмі на Лену Чеченіну. І тоді буде вам щастя, покій, почет і все буде ок. Дякую вам за увагу. Лена Чеченіна, артоглядачка, провідна українська. Побачимось, почуємось.